Вона народилась у Харкові. Її талант підкорив Голівуд і увесь світ. Художник-модельєр Варвара Карінська – перша українка, яка отримала найвищу нагороду Американської кіноакадемії – «Оскар». І пам'ять про неї відроджують на малій батьківщині. У Iris Art Hotel презентували туристичний маршрут Харковом, який має символічну назву – «Від веретена до Оскара». Та книгу Миколи Шемета «Варвара. Карінська. Интерпретації». Iris Art Hotel всегда поддерживает то, что связано с искусством. Харьков – город, в котором очень много талантов и выдающихся людей, которые известны во всем мире, но, к сожалению, харьковчане не всегда о них знают. В данный момент мы проводим выставку, посвященную Варваре Каринской, которая в 1948 году была удостоена высшей кинопремии «Оскар» за костюмы к фильму «Жан Д'Арк». Мы совместно с музеем Шевченко и облсоветом устраиваем новый туристический маршрут, с которым смогут ознакомиться харьковчане и гости города, посвященный выдающимся людям Харькова. Микола Шемет займається дослідженням харківського періоду життя Варвари Карінської більше 10 років. І всі його знахідки нарешті влилися у цікаву книгу, яка проливає світло на те, як же формувалася особистість всесвітньо відомої модельєрки. Всі ми родом із дитинства, а дитинство і юність вона провела саме у Харкові, на Чоботарській та Пушкінській. Во-первых, будет 130 лет со дня рождения Варвары Каринской. Вот. И это такая дата, которую не хотелось бы пропускать. И в то же время еще хочу напомнить, что все-таки вот среди вот этих всех переименований, названий новых и состоялось то, что горсовет утвердил, будет в Харькове улица, посвященная Варваре Каринской. 10 лет я рассказывал. И я так понимаю, что предложили уже переименовать люди, которые прониклись персоной Варвары Андреевны. То есть уже когда не мне надо бороться за то, что вот есть такая Варвара Андреевна, а в Харькове уже есть люди, которые знают, кто такая Варвара Андреевна, они считают ее достойной, чтобы в Харькове они знали. Багато театральних костюмів, які створювала свого часу Варвара Карінська, зберігаються у школі американського балету. Оцінити їх красу та оригінальність можна у Iris Art Hotel. До презентації туристичного маршруту тут приурочили міні-виставку фотографій найкращих робіт Карінської та картин, які розповідають про її життя. Харьков очень богат известными людьми, которые прославили Харьков. И мы гордимся тем, что эти люди жили, творили, работали когда-то в городе Харькове, начинали из города Харькова свои первые шаги. Сегодня мы решили начать первый цикл такой экскурсии по жизни в городе Харькове Варвары Каринской. Она известна всему миру тем, что она получила «Оскар». А многие харьковчане об этом даже и не знают. Поэтому наша задача сейчас – возродить эту историю. Прогулятися туристичним маршрутом, який відкриває харків'янам і гостям міста стежки Варвари Карінської, можна буде уже найближчим часом. Історія залишає нам на згадку стільки таємниць і сюрпризів. Їх пізнання робить наше життя ще захоплюючішим. А життєві історії таких людей, як Варвара Карінська, надихають.